Олівці, дорогі олівківці. Радий бути разом з вами, щоб спільно радіти народження Божого Сина, спільно молитися разом з вами, спільно переживати разом з вами ті особливі хвилини вашого життя. Хочу вам сьогодні пригадати одну таку істину і правду, що у Бога випадковостей не буває. І те, що ми сьогодні зустрілися всі разом, це не випадковість. Це так Бог нам дав. І ми за це маємо сказати Богові, що дякую. Дякуємо Богові, що дає нам можливість сьогодні тут разом зустрітися, щоб побути і порадіти разом. Але ще маємо подякувати нашим захисникам, воїнам, які сьогодні там, на передовій, в окопах, боронять нашу землю. Боронять нашу церкву, боронять наші традиції і наш народ. Ви знаєте, що хоче ворог? Він хоче знищити все українське. Не тільки будинки, але наші звичаї, наші традиції, душу нашого народу. І ми сьогодні йому кажемо, ні, не вдасться вам знищити. Бо сьогодні ми збираємося тут, щоб підкреслити нашу українську традицію розкляти. Отже, сьогодні просто прошу вас на початку в своїх молитвах згадати усіх наших воїнів, і хай Господь Бог допоможе їм вистояти, вибороти нашу незалежність, нашу свободу, щоб в майбутній Україні були наші добрі і щасливі українці, які хочуть жити в ім'я своєї держави і в ім'я Господа Ісуса Христа. Запрошую всіх до молитви. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, благослови нашу Україну, благослови наших воїнів, захисників, благослови, Господи, наш сьогоднішній день і усіх олімхівців, які прийшли, прибули сюди, щоб на Твою славу і на честь Твою поклятувати, бо Ти святий завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос рождається!